Табу на поліетиленові пакети. Екологи закликають дніпропетровців не купувати у магазинах кульки, а ходити із власними торбинками. Адже целофанова упаковка використовується лише один раз, а потім викидається. Частково поліетилен утилізують, та розкидані повсюди пакети також не рідкість. Наша знімальна група знайшла абсолютно моторошне місце останнього притулку целофанових кульків. Те, що ви побачите зараз, як декорації з фільму жахів. Це Краснопільська балка неподалік від полігону з утилізації твердих відходів. По-простому – звалище. Але воно далеко внизу, а ось тут кожна гілка, кожне дерево прикрашено поліетиленовими пакетами. Вони усюди – і зверху, і знизу. Ось такі пакетики – то найбільша проблема. Вони використовуються тільки один раз, а потім опиняються на смітниках. Скільки часу потрібно, аби ця посадка відновилася, насправді не знає ніхто. Екологи непевно кажуть про 200 років, що потрібні для біологічного розкладання поліетилену. Тож активісти екоруху закликають дніпропетровців кожного разу, коли це можливо, казати «ні» поліетиленовій упаковці. Перше, що люди повинні робити з пакетами, це хоча б їх використовувати не один раз. І розуміють, що якщо вони їх використовують, то це прям крайня міра, і по-другому ми не можемо. А другий пункт – це якщо ми їх використовуємо і несемо за це відповідальність, то їх необхідно відправити на утилізацію. Скільки пакетів в день людина використовує і одразу викидає? Хіба що за хлібом можна прийти із власною торбинкою. Хто зі своїм кульком ходить, а хто от я, от, пожалуйста, вам кульочок? Дійсно, важко уявити, що від целофанових пакетів можна відмовитися. Але альтернатива хоча б великим кулькам є. Спанбонд – це не тканне полотно, воно практичне і не токсичне, але під тривалими сонячними променями розпадається на окремі волокна. Ось так виглядає тканина, що протягом року зберігалася на відкритому повітрі. Це в активній сіді, він полежав під ультрафіолетом, тобто це виходить, ну, сонце, да, условно. Новий спанбонд – то надійний матеріал для сумок. Вони так і називаються – екосумки. Також їх шиють з бавовни та льону. Це ще краще, але дорожче. Виробники співпрацюють із сотнями фірм, які замовляють сувенірну продукцію та рекламні носії саме у вигляді сумок з екологічних матеріалів. Ті люди, які хочуть себе продвигати, рекламувати, і в той же час вони підтримують ідею екології. Тобто бути другом природи – це дуже прогресивно та добре для бізнесу. Крім того, екосумки стають модним аксесуаром. Дизайнери розробляють сотні варіантів. Такі торбинки міцні, гарно виглядають і їх можна використовувати кілька років. Вартість від 30 гривень, що, звісно, дорожче, ніж целофановий пакет. Але виробники досить оптимістично оцінюють розвиток екологічної упаковки. Є така устойчива тенденція, пожелання в супермаркетах давати альтернативу обов'язково поліетилену. Чоловік не хоче покупати ще один кульок, ще один непрактичний такий, скажем, матеріал, який завтра він викине. Тобто він хоче купити вже хороше якесь ізделі, з яким може постійно ходити за покупками на природу, в місті. Поліетилен особливо одноразовий заборонений у багатьох розвинених країнах світу. В Україні ніяких обмежень щодо його використання не існує. Але кожен може почати із себе і замислитись над подальшою долею звичайного кулька. Марина Дудник, Володимир Черенков, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.